Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Військовослужбовців Тернопільської артбригади вчили, як діяти під час пожежі в казармі. У Тернополі розпочався купальний сезон. Чи дотримуються карантинних вимог на пляжі Циганка? У казематах Тернопільського музею політв'язнів знімають кліп до реміксу повстанської пісні «УПА». У Тернопільській військовій частині А-32-15 відбулися пожежно-тактичні навчання артилеристів. Військових навчали, як діяти під час надзвичайної ситуації в частині. За сценарієм, у казармі була пожежа, розповів пресофіцер частини Юрій Кульпа. Військові мали працювати з пожежниками та медиками. Як це було? Дивіться. Черговий організація «Гамфсоч», пожежа на другому поверсі. Будь ласка, відправте пожежну команду. Пожежа на другому поверсі казарми 15/2. Є более 29, як зрозуміли, прийом. Рубін 0-1 прийняв, в'їжджаємо на пожежу. На подію викликали медичний взвод військової частини. Рятувальники евакуювали з казарми 9 військовослужбовців. Один солдат за сценарієм надихався диму. Із задимленого приміщення його виводять пожежники. Чекав, коли приїдуть ДСНСники, типу, пожежні, щоб не спасти. Ну, звісно, надихався від гарного диму, чи реально не відключався. Але приїхали швидко, евакуювали. Рятувальною операцією керував начальник караулу Олександр Римар. Всередині, в самому приміщенні, було знайдено потерпілих, яких в апаратах на стиснутому повітрі ми вивели їх. Після евакуації один із військових пожежного взводу частини гасить вогонь. По команді пожежа виїхали на... і ліквідували пожежу, очаг пожежі. Пресофіцер військової частини А-32-15 Юрій Кульпа розповів, для чого проводять такі навчання. Аби кожен зумів вчасно прибути на пожежу, аби були розгорнуті пожежні розрахунки, ну і ліквідувати пожежу або надзвичайну ситуацію у найкоротші строки. Були задіяні військовослужбовці у складі різних підрозділів, а це представники медичної служби, пожежного взводу, був піднятий по тривозі черговий підрозділ, який здійснював евакуацію майна і техніки. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. З ножовим пораненням грудної клітки, ранами обличчя та тіла до обласної університетської лікарні госпіталізували подружжя з Тернополя. Про це повідомив лікар цього медзакладу Андрій Горішній. За його словами, стан чоловіка важкий, дружини середньої важкості. Травми чоловікові та жінці наніс їхній 26-річний син, розповіла слідча Нацполіції області Інна Вівчар. Більше про це в сюжеті. Це кадри з нагрудної камери патрульних поліцейських, які вчора об 11-й годині приїхали на виклик в квартиру на вулиці Малишка в Тернополі. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, 15-річна дівчина повідомила патрульним, що її брат поранив батька та матір. Як розповіла слідча Нацполіції області Інна Вівчар, тернополянин під час сімейної сварки витягнув кишеньковий ніж і вдарив ним свою матір. За неї, каже Інна Вівчар, заступився відчим чоловіка, якого він теж поранив ножем. Чоловіка затримали в під'їзді, коли він втікав з місця події, каже слідча. За її словами, він зізнався в нападі. Підозрюваного вже притягували до кримінальної відповідальності за дрібні крадіжки та зберігання наркотиків, розповіла Інна Вівчар. Дії підозрюваного кваліфікуються як закінчений замах на умисне вбивство двох та більше осіб, що передбачено пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. За замах на вбивство можуть ув'язнити до 15 років, каже слідча. Зараз правоохоронці вирішують питання про оголошення йому підозри та обирають міру запобіжного заходу.
У Тернополі відсьогодні посилили карантинні заходи. Про це повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Денчак. За його словами, таке рішення прийняли на засіданні штабу для боротьби з коронавірусом. Воно пов'язане з тим, що в Тернополі зростає кількість хворих на COVID-19. У Тернополі не відновлять роботу бази відпочинку і заклади культури. Займатися у дитячо-юнацьких спортивних школах можна тим, хто готується до участі у офіційних всеукраїнських змаганнях. Заклади громадського харчування мають посилити санітарні заходи. Заборонено подавати страви на загальних тарілках, а спеції – лише в одноразових стіках. Торгові центри мають забезпечити окремий вхід та вихід з приміщення, вимірювати температуру тіла усіх покупців. Відтепер обов'язковою є дезінфекція рук на вході у магазини і торгові центри. 36 нових випадків коронавірусу за добу підтвердили на Тернопільщині. Це найбільша кількість випадків ковіду з 3 травня, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Місто Тернопіль, 13 випадків, в тому числі 3 медичних працівники. Бучацький район – плюс 1. Тернопільський район – плюс 11, в тому числі 2 медичних працівники. Чортківський район – плюс 1, Заліщицький – плюс 3, Збаразький – плюс 1, Козівський – плюс 6, в тому числі 1 медичний працівник. Таким чином, загальне число хворих медичних працівників в області складає за період спостереження 294. Позитивним є те, що кількість летальних випадків не змінилася, лишається на рівні 26. Останній летальний випадок в області був зареєстрований 25 травня. COVID-19 також виявили в 40 осіб, які 30 травня святкували ювілей у Баворові Тернопільського району, каже епідеміолог. В тому числі серед мешканців Тернопільського району 32, місто Тернопіль – 7, Козівський район – 1 чоловік. На жаль, спалахи, які мали місце, негативно вплинули на показники інцидентності на окремих територіях. Зокрема, це стосується Тернопільського району, міста Тернополя, Збаразького району. І тому, на жаль, влада стоїть перед необхідністю реагування на цю ситуацію і перегляду тих карантинних заходів, які введені в якості пом'якшення карантину. Нагадаю, на святкуванні ювілею в Баворові, що на території Великогаївської об'єднаної територіальної громади, було близько 50 осіб. Це жителі сіл Баворів, Застав'я та Прошова, розповів голова громади Олег Кохман. За його словами, в цих населених пунктах посилили карантинні заходи. Перше, це перевезення пасажирів пасажирським транспортом, заборонений з Баворова Застав'я до міста Тернополя. Друге питання, що відвідування дитячого садочка, і після того ми прийняли, що відвідування всіх дитячих садочків нашої Великогаївської громади. Третє питання, це стосується відвідування амбулаторії сімейної практики села Баврів. Тільки в телефонних розмовах дозволяється подзвонити, сімейний лікар виходить і надає конкретну допомогу людям, які потребують допомоги. І четверте питання, ми зараз якраз проводимо дезінфекцію, відвідування магазинів тільки до 19:00, після того магазини закриваються. І всі заклади харчування, наприклад, ресторанного типу, повністю закриті. Відомості про цей випадок внесли до єдиного обліку заяв та повідомлень поліції. Проводять перевірку, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Загалом на сьогодні в Тернопільській області COVID-19 виявили в 1349 осіб. Кількість підозр з початку спостереження – 2682, в тому числі за попередню добу 53 підозри, розповів Володимир Паничев. 995 жителів області, які хворіли на COVID-19, одужали. Серед них 241 медичний працівник. Методом імуноферментного аналізу завчора протестували 517 осіб. У 17 з них виявили антитіла до COVID-19. Методом полімеразно-ланцюгової реакції від початку пандемії протестували 16 071 людину.
Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували в Кременецькому районі – 413. 292 людини там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Бережанському та Зборівському районах. По троє людей на сьогодні всі вони здорові, каже Володимир Паничук. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 29 070 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 13 141 пацієнт вже одужав, померли 854 людини. За добу лабораторно підтвердили коронавірус у 689 людей. Це на 164 випадки COVID-19 більше, аніж вчора. Найбільше випадків COVID-19 виявили в Чернівецькій області – 3793, 1176 людей там вже одужали. Тернопільщина сьогодні на восьмому місці – 1349 випадків, і найменше в Луганській області – 54 випадки, з яких 44 особи вже видужали. Це дані з підконтрольної Україні території. Жителі Богданівки Підволочиського району ліквідовують наслідки зливи, через яку вчора в селі затопило обійстя та городи. Про це розповів місцевий житель Андрій Белов. Це відео, яке він зняв учора під час негоди та опублікував у Фейсбуці. Чоловік розповів, що живе на вулиці Шевченка, її також затопило. Почалося орієнтовно 4-й годині. Господарство постраждало, картопля, буряк, все, що його посходило. І в люхах вода є теж. Надіємося, що воно трохи відділяне. Картопля трохи відділяне. Дорога в селі то розмита. Кожного року люди збираються грішми і латають дороги, як можуть, своїми силами. Тільки ми попідсипали тої висівки, і воно далі. Просто немає стику води, немає куди її дівати. Як розповів сільський голова Ігор Цар, будівель сільради, школи та магазинів злива не пошкодила. За його словами, збитків, яких злива завдала жителям села, ще не порахували. Місцевий священник Євген Шмігіль каже, злива змила все, що посадив на городі, та затопила хлів. До пізної ночі викачував воду. Я дзвонив на МЧС, але я розумію, що хлопці одні на цей район нічого не зроблять. Тому що таке одна пожарна, скажімо, пожежний відділ на весь район. Що він може зробити? Коли стихія пішла довкола всього, прийшла в 3 заходи вчора було. Якщо каже, срочно, кажу, то ми приїдемо. Ми кажу, хлопці, кажу, може комусь більше потрібно, кажу, їдьте туди, я даю сам ради. Хоча і все господарство своє немає багато. Виводив на двір, то все відрами вичерпував. Мене там тисячі було літрів води в підвалах. Це городи, то що затопило, все знесло, все, що було посіяне, посаджене. Хоч залишився ячмінь. Трошки пару рядків картоплі лишилося, а так грядки, все знесло. Мене не затоплює, мене просто зносить. Тут нема смислу пересаджувати, воно вже не виросте, урожаю вже не буде, прийдеться купляти. Ну, вдома в хаті знову ж таки змурував мур, відвів воду, то знову пішло до батькової хати, там, де ми господарство тримаємо, там і затопило. Це було б вчора, якби я в той дощ не пішов, в той град, то було б все потоплене. Я вчора вище коліна води, річка зносила все, то просто Дніпро трило. Плило 3 Дніпра через моє подвір'я. Я то все рятував, то хоч птицю то все врятував, що можливо було. Пасажа таке велике. То вже булькало, вже топилося, то все виводилося, і відрами то все вичерпувалося. Від сьогодні в Тернополі розпочався купальний сезон. Він триватиме до 1 вересня. Таке рішення прийняли вчора на засіданні виконкому міськради, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Чи готовий пляж до купального сезону та чи дотримуються там карантинних вимог, розповість Світлана Лазорик. Зараз 13-та година і ми знаходимося на пляжі Циганка. За моєю спиною тернополяни вже відкрили купальний сезон. Лариса Гоменюк прийшла на пляж з подругою. Поганий пляж. Нема сходів. Ну, тут окрема тема. Воно різне. Отам є ями такі глибоченькі. Василь Михайлюк розповів, що цьогоріч на пляжі він вперше сюди прийшов з двома синами. Ну, тут відкритий. Так, для дітей зроблено гарно. Фонтани, пострижена травичка. Я її читав в інтернеті, що це один в Тернопільській області, що так все підготовлено, що можна купатися. На пляжі від сьогодні працюють два рятувальники. Старший матрос-рятувальник Віталій Новіцький розповів, що його робочий день з 11 до 21 години. У вихідні дні працює з 9 до 21 години. Це є спеціальне, я говорю, для того, щоб вміти триматися на воді, якщо людина не має права плавати. Спасательний жилет, ну, це ми надаємо, це тим, які на катамаранах катаються, більш переважно, а хто ж є в дійсності, які тонуть, хто не можуть вибратися, то ми ж даємо ці круги, надаємо для того, щоб
спасти людину. Пляж «Циганка» до купального сезону готовий, каже заступник директора комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя Тарас Дячун. Очищено дно, встановлено буйки. Також в кінці травня був проведений аналіз води. Ну, на той момент вода відповідала вимогам. Ось, тобто рекомендовано, дозволено купатися. Ну, окрім того, ми проводимо підготовчі роботи, тобто покосили пляж, забезпечимо роботу санвузлів. Ось, ну і звичайно, там щоденно прибирання. На період карантину на пляжі діятимуть обмеження. Не рекомендовано відвідувати особам з групи ризику, тобто людям старших 60 років та з хронічними захворюваннями. Ось, ну, відвідування пляжу з дотриманням правил особистої гігієни та дотриманням соціального дистанціювання, ну, тобто 2 метри, тобто компанія від компанії умовно відпочиває. Ну, і, зокрема, працівники на пляжі будуть в масках і будуть антисептики також в місцях, там, на касах, в туалетах і так далі. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі є два пляжі – Циганка та Дальній, каже Тарас Дячун. За його словами, Дальній пляж орендує підприємець. Цей пляж, за словами орендаря Олександра Івасишина, теж працює. У Тернополі знімають кліп до реміксу повстанської пісні «Упа Машингвери», що в перекладі з німецької «Автоматична зброя». Зйомки організував Тернопільський обласний молодіжний методичний центр, каже його керівник Богдан Бутковський. За його словами, так хочуть популяризувати історію України серед молоді. Кліп знімають у казематах музею політичних в'язнів. У ньому задіяні 40 акторів. Вони грають ролі упівців, НКВДистів, зрадників та полонених. Як відбуваються зйомки кліпу, бачила Марія Котенко. У дворі музею політичних в'язнів актори готуються до зйомок. Сьогодні мають відзняти 3 епізоди. Це буде реконструкція бою і визволення Бранки. Автор ідеї, режисер та продюсер кліпу – Богдан Бутковський. Він ставить останню сцену. Коліно отак і на мушечку, і на цьому сюжет закінчується. Перед зйомками гримують каскадера Володимира Ізанського. Сьогодні я буду виконувати роль упівця, мене взяли в полон і будуть допитувати. І тоді будуть відзняті елементи звільнення і вже бойові сцени. Володимир Мосейко у ролі партизана зі зброєю у військовому однострої з музейної колекції. За його словами, у кліпі використовують макети зброї повстанців 40-х років 20-го століття. Це автомат 40-х років, якраз яким воювали наші упівці в роки Великої Вітчизняної війни. Вони своєї зброї не мали, це зброя, яку захватили в боях з НКВД-стом. Вуха! Вуха! Дивись, я справи історії. Я граю дівчину, просту сільську дівчину, яку здав сусід, до речі, сусід. І, ну, події, це, ну, все на реальних подіях засноване. Андрія Дідєва готують до другого епізоду. Я граю зрадника, який за чоботи продав. Все продав. Привожу Бранку на допит і все. Отримую свої чоботи. Зараз у 8-й камері будуть знімати сценку, як упівці б'ють НКВДистів. Раз. За словами Богдана Бутковського, повстанська пісня «Машингвери» про зраду, через яку НКВДисти знищили Краївку УПА, та про те, як упівці покарали зрадника. У цьому кліпі ми покажемо, як колись боролися УПА проти НКВС, так і зараз боротьбу хлопців проти колаборантів на Сході. Взяли на себе сміливість переписати пісню «Машингвери штурм ГВРи». Приспів залишили той самий і трошки поміняли слова, тому що якщо зараз ми дознімуємо епоху УПА, з наступного тижня ми починаємо робити зйомки по АТО, і в нас там вже буде як зрадники, які здавали хлопців у 2014 році, навідники. Тут я бачу таку паралель. Бюджет кліпу до реміксу повстанської пісні «УПА Машингвери» – 15 тисяч гривень. Це гроші обласного молодіжного методичного центру. Прем'єра відбудеться у серпні цього року, каже Богдан Бутковський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Зйомки кліпу почали в березні цього року, розповів Богдан Бутковський. Частину відео вже відзняли в лісах Тернопільщини. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.